Скіфські золоті прикраси, фрагменти одягу, зброя, старовинний посуд знайшли археологи під час розкопок у двох курганах на Полтавщині. Кургани входять до комплексу «Більське городище», яке вважають містом Гелон, описаним у своїй книзі «Батьком історії» Геродотом. Знахідки з кургану 2 2017 року, а саме дві бронзові пляшки, вістря, стріли і вток від списа. Вони датуються 6 століттям до нашої ери. Це лише мала частина із великої колекції знахідок, розкопаних археологами двох курганів поблизу Більського городища. Археологи упевнені, це поховання скіфської знаті. В давнину кургани були розграбовані, хоча й до наших днів дійшло багато цікавих експонатів, що свідчать про життя і побут скіфських племен. Знатне захоронення, тому що є дуже рідкі речі, статусні речі, які простим людям в могили не клали. Тут цікаві різні і деталі конської узди, і предмети вооруження, і бытові предмети. Часть з них є рідкими. Примір зеркала, яке зустрічається далеко не в кожному погребенні. Археологи навіть знайшли кілька унікальних речей. Про унікальність прикрас можна сказати те, що вони вперше обнаружені на території Більського городища. Вони доволі рідкі являються і показують, якими прикрасами використовувалися у давнину місцеві жителі. За знайденими у курганах предметами вчені встановили вік поховання. Це 6 століття до нашої ери. Деякі науковці називають Більське городище одним із найбільших поселень того часу на території України, яке описав під час своєї мандрівки Геродот. Сергій Ружицький, новини телеканал Інтер.